359 місцевих бюджетів Тернопільщини виконали річний план з надходження до загального фонду. Виконання обласного бюджету за 9 місяців цього року та роботу Центру допомоги учасникам антитерористичної операції обговорювали на засіданні колегії в обласній державній адміністрації. Подробиці у сюжеті. Йшлося про роботу Центру допомоги учасникам антитерористичної операції. Ця організація працює для вирішення нагальних питань соціального захисту і реабілітації, постійного забезпечення співпраці з демобілізованими та членами їх родин. Щодо підтримки учасників АТО буде проводитись цим центром анкетування. Анкетування всіх сімей членів учасників АТО, мається на увазі і демобілізованих, і тих, що служить зараз на сході України, також членів сімей загиблих. Будуть вивчатися проблеми, аналізуватися і передаватися органам влади для відповідного реагування. Керівник центру, координатор з питань взаємодії з центральними місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування – відома волонтерка Лілія Мусіхіна. Лілія Мусіхіна окреслила проблеми, над вирішенням яких працює зараз. За її словами, потребує налагодження робота телефонної лінії, психологічної допомоги учасникам антитерористичної операції. Там, де в паперах ніби виходить все добре, на жаль, на сьогоднішній день у нас є проблеми. Звичайні, прості, такі банальні проблеми. У нас досі не налагоджена телефонна лінія психологічної допомоги. В нас проблеми, ми зіткнулися з анкетуванням, тому що виявляються дані, які ми повинні зібрати, на жаль, закриті дані. Так? Але з другої сторони, як нам дізнатися, наприклад, що в родині бійця є дитина-інвалід або дружина в нього інвалід, і він не дає собі ради, що в нього тече дах. Тобто на сьогоднішній день маємо такі от якісь моменти, які не співпадають з нашою роботою, не співпадають з тим, що з нас вимагається. Тому не знаємо, як дати собі раду, сподіваємося, будемо допомагати. Ну, знайти нас дуже просто. Ми вирішили, що ми не будемо міняти наше місце дислокації. Мабуть, вся Тернопільська область знає, що штаб самооборони – це Грушевського 1. Ну, тепер трошки він буде, можливо, по-різному, по-іншому називатись. Але робота залишається та, яка була, команда залишається практично та сама. Єдине, що тепер в нашу команду, в наші ряди, як ви кажете, ми влилися в ваші, а ми дивимося на те по-іншому і дивимося, що вливаєтеся ви помаленьку. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна наголосив, що питання забезпечення демобілізованих учасників антитерористичної операції земельними ділянками є надалі актуальним. Мені приємно констатувати, що Тернопільська область має перше місце в Україні по кількості виділених земельних ділянок для учасників АТО. Надалі лишається проблемним район по виділенню земельних ділянок Тернопільський район, на це хочу звернути увагу. І для мене принципове питання – врегулювання цього питання. Друге питання – це питання, на що прошу звернути увагу, це питання працевлаштування учасників АТО. Також говорили про виконання обласного бюджету за 9 місяців цього року. За цей період на Тернопільщині 359 місцевих бюджетів виконали річний план з надходження до загального фонду. Доходи місцевих бюджетів в цьому році, як ніколи, виконуються стабільно і в великих обсягах. Хочу наголосити, що за 9 місяців надійшло 1,055 мільйонів гривень до місцевих бюджетів власних доходів. В минулому році за рік надійшло 1,046 мільйонів. Тобто, фактично, за 9 місяців цього року місцеві бюджети отримали обсяг реального ресурсу на рівні минулого року. А ще 3 місяці ми надіємося на теж на великі надходження. Робота в напрямку детінізації заробітної плати триває. Зарплата в конвертах не має виплачуватися, тому будуть перевірки. В жодному районі області не повинно бути заборгованості з виплати заробітної плати. Це особиста відповідальність голів районних державних адміністрацій, наголосив Степан Барна.